На Міжгірщині, в селі Килечин, де народився відомий політичний діяч Закарпаття Августин Волошин, встановили пам'ятний камінь, на місці якого буде зведено музей. Подію приурочили до 143-ї річниці з дня народження президента Незалежної Карпатської України. Український стяг розгорнули школярі Килечанської школи. В селі, де народився Августин Волошин, від малого знають цю відому постать. Августин Волошин – президент Карпатської України. Августин Волошин – це президент Карпатської України. Вона проіснувала один день, заснована 14 березня 1939 року. Закінчились урочистості встановленням пам'ятного каменю, на місці якого буде збудовано музей. Він стане осередком історичного виховання майбутніх поколінь, кажуть фахівці. У нас в Міжгірському районі є дві ключові постаті часів Карпатської України. Це, звісно, президент Августин Волошин і Гринжа Донський. Це літописець Карпатської України. І якщо ми маємо і музей Гринжа Донського, і ми маємо премії, тобто ми вшанували на достойному рівні, а ось підняти на новий рівень президента Августина Волошина покликане сьогоднішнє оце свято. Колектив школи Килечина отримав перші примірники книжки «Августин Волошин. Два ювілеї». Видання містить документи з особистого архіву президента Карпатської України. Унікальні матеріали з життя Августина Волошина зберігатиме і музей, який буде зведено на місці встановлення пам'ятного каменю. Автентичні матеріали, фотоснімки, рукописи, от, ну, останні книжки. У нас ми можемо всю цю, що ми подали, ми можемо, це може складати навіть до 25% експозиції. Це дуже цінні матеріали. Просто дивуємося, як вони дійшли до нашого часу. Скільки коштів буде виділено на побудову музею та хто фінансуватиме будівництво, поки невідомо. Зараз триває підготовка проектно-кошторисної документації.